це дуже важливо. І ми дуже вдячні польській стороні, що вона була одним із ініціаторів цієї роботи. Тому що, щоб нас зрозумів світ, щоб нас зрозуміла Європа, наш біль відчула, нашу історію побачила, для цього дуже важливо показувати не тільки фільми. Треба і поезія, треба і музика, і народне мистецтво. Такі режисери, як Олесь Санін і деякі інші, які теж будуть показані на цьому фестивалі, вони завжди показували нутро і серце, і волю, і цю любов до свободи українців. І ця теперішня трагічний перелом історії, ця війна, ця агресія з боку Росії і це все, що Україна переживає зараз, це було вже не одноразово в нашій історії. І ми завжди виживали, ми завжди несли свою культуру, свою ідентичність, і ми доказували світу, ми інші, і ми хочемо і можемо бути іншими, і ми такі, які ми є, і нас, будь ласка, не треба змішувати в одну масу. Ми не маса, ми люди, у нас сила, у нас національна свідомість, у нас є любов одне до одного, любов до Бога, любов до жінок і до своєї землі. І за це вмирають зараз тисячі людей. І про це і наступний фільм Олеся Саніна, про це і цей фільм Олеся Саніна, про нашу національну гордість. Пишемо ще, що зараз єстеми разом, що українці і поляці разом тут в салі. Дякую. Таким чином з'явиться нове, розумієте, нове соціалістичне кобзарство.